установі церкви. Немає любові. І з чим Росія прийшла до нас, кожен може переконатися, якщо побачить Бучу, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь, Рубежне, Кремінне, Чернігі, Вахтирку. Це жах. Але сьогодні молитви всіх українців і всього світу з нами, з Україною, і ми прагнемо перемоги і прагнемо миру. І я сьогодні молився за це в нашій церкві. Я дуже хотів би, щоб Україна вийшла сильнішою з цієї війни, більш об'єднаною, з більшим Богом. І на сьогоднішній день нам допомагає перемагати або забезпечує перемогу, рятує Україну, наша армія. І наші молитви сьогодні з захисниками, з нашими воїнами. Об'єднує державу, наша культура, наш народ, наша мова. І я дякую Господові за те, що Він послав нам її. І сьогодні наша церква створює духовний фундамент нашої перемоги, нашої віри, міцності нашого народу і нашої душі. Дуже дякую вам всім за це. І єдине, ми маємо зупинити спроби перешкоджати переходам парафій в лоно нашої церкви від росіян. Сьогодні про це було сказано в рішенні Священного Синоду Православної Церкви України. Сьогодні чітко вже немає ніяких сумнівів, що ми маємо на це реагувати. Сьогодні ми також потребуємо включення в санкційний список генерала Гундяєва, який наперев на себе патріарший кухоль. І сьогодні ми маємо викинути загарбників з нашої святої української землі. Я вірю, що так і буде. Я вірю, що молитви всіх об'єднано, наша спільна молитва Господь почує. А ми з Мариною вас всіх вітаємо святом хрещення України Росії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Боже, бережи Україну і українців! Вітаємо всіх з хрещенням Великої Русі Української. Дякую. Дякую. Дякуємо. Що ж, почули наживо п'ятого президента Петра Порошенка і далі до такого. Київ відвідав британець Майкл Елстон, кандидат у мера Манчестера. Він підтримав українців ще на початку червня. Тоді розмістив борди із написом «Більше ніяких війн», а до Дня Державності України приїхав у столицю. День Державності. Тоб зібрався привітати Майкла Елстона. До столиці він прибув до Дня Української Державності. На початку червня Майкл вперше морально підтримав народ України. Тоді